На фронті загинув 19-річний волонтер з Конотопа. Напередодні ввечері в хлопця поцілив ворожий снайпер. Усе сталося, коли волонтер запускав поблизу позиції наших вояків безпілотника для аеророзвідки. У штабі ці інформації поки що не коментують. Тим часом втрат особового складу минулої доби на фронті наше військо не зазнало, хоча ворожі провокації не припиняються. Починають потихоньку нас 32 обстріли оборонних позицій Збройних сил України. 30 з них визначені як прицільні. Наші військові з метою запобігання втрат особового складу 13 разів були змушені відкривати адекватний вогонь у відповідь. Епіцентром бойової активності лишається Донецька ділянка фронту. Там штаб зафіксував 27 обстрілів. Атакували окупанти із гранатометів, кулеметів, стрілецької зброї та БМП. На Луганському напрямкові обстрілів менше, утім працює потужніша зброя. Поблизу Новолуганського опорні пункти наші захисники поціляли з мінометів 82-го калібру.